У мирному житті вона випікала пряники, а він працював в ІТ. Але війна змусила подружжя Мальєстер з Кропивницького взяти до рук зброю. Так новоспечені військові опинилися у найзапекліших боях під Сєвєродонецьком. Від ворожого снаряду вони загинули в одному окопі в один день. Історію Ольги та Тараса розкаже Юлія Бабак. У нас сьогодні прямий ефір, ми з вами нарисуємо прянчик. Це відео з останнього майстер-класу кропивничанки Ольги Мельстер. 31-річна художниця-кулінарка. Пекла пряники і навчала розпису на них. 25 лютого мав запуститися черговий онлайн-курс. Але замість пензлів і фарб разом з чоловіком-айтішником в перший день повномасштабного вторгнення Ольга взяла до рук зброю. І на наступний день вони прийшли і кажуть, ми записали тероборону. Тобто це був їх спосіб захистити родину. В травні Кропивницьку тероборону відправили під Сєвєродонецьк. Вже в червні там розгорнулися найзапекліші бої. Піщані окопи серед випалених полів росіяни обстрілювали авіацією, мінометами та важкою артою. Із взводу тоді вціліло лише двоє бійців, але підрозділ утримав позиції. Недалеко від окопу щось взорвалося, засипало окоп. І Оля з Тарасом, у них, схоже на це вибухова травма, тобто у них перелом основання черепа обох. Сьогодні минуло вже півроку з дня загибелі молодого подружжя. Мама Ольги іноді приходить до квартири дітей. Біля портретів запалює свічки і дістає військову форму. Гарю пахне. І одночасно пахне духами її. Ці запахи, я їх чого не торкаю, щоб залишити ці запахи. Це ж кажу, це запахи, це запах про жінку на війні. До війни подружжя Мельстер у Кропивницькому активно допомагали армії, долучались до благодійних проєктів. За кулінарні шедеври Олю називали «пряничною феєю». І аби продовжити справу дітей, захищати країну, Інга з чоловіком придбали їхнім побратимам дрон. Вони назвали дрон «фея». І проходить тижня 2-3, і він мені пише, у нас фею увели, але ми її повернули. Я кажу, як? Я знаю, що коли уводять дрон, то це вже все. Він каже, ми запустили інший, взяли, зробили кошку, і забрали наш дрон, і фея працює, фіяче далі. І поки з небес Ольга з Тарасом допомагають нашим військовим перемагати, Інга розраду від втрати шукає в роботі. Спочатку війни координує гуманітарний центр для переселенців. Щоб дітей не забули. Я не знаю, чим цей подвиг можна взагалі виміряти, і я не хочу, щоб про це забули. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Переханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.